Заступник директора КНП «Хуська ЦРЛ» каже, наразі до зустрічі з коронавірусом готові. Однак того, що мають, вистачить лише частково на перший етап. Якщо ситуація набере обертів, боротися з недугою стане важко. Наразі ми забезпечені засобами захисту медичних працівників. У нас в наявності 120 костюмів, які в тій чи іншій мірі відповідають вимогам до такого спецодягу, біозахисту. Ми забезпечені тестами, теж поки що не можу сказати, що їх багато, але 50 тестів на сьогоднішній день у нас є. Найближчим часом очікуємо надходження ще одного комплекту, це 25 тестів. Щодо тестів, які є у Хуській лікарні, то перша партія, яку отримав лікувальний заклад і які були поставлені спеціалізованими закладами, сертифіковані. На ті тести, які тут отримали наприкінці минулого тижня як благодійну допомогу, сертифікатів поки не мають. Кажуть, очікують. Ситуація з апаратами ШВЛ також вважає кращого, розповідає медик. Наразі лікарня забезпечена тільки 4. Про намір придбати для медустанови ще один, 5-й, за кошти благодійника, чув ще на початку цього місяця. Однак і досі наміри залишаються намірами. Попри те, у ряді ЗМІ опублікували інформацію про те, що нібито апарат придбаний. У Хуському інфекційному відділенні його не бачили. Так само ситуація на сьогоднішній день складається із апаратами штучної вентиляції легень. Наразі в лікарні їх є 4. Знову-таки, якщо буде ця проблема локалізована, обмежена, то, в принципі, справимося. Якщо ні, то, безперечно, нам буде потрібна їх кількість більша, можливо, значно більша. За кошти місцевого самоврядування тут придбали дезасоби, маски, медикаменти, закуповують часткову апаратуру та зробили ремонт. Пан Олександр розповідає, хустяни в очікуванні недуги, то щодня звертаються у лікарню з такими симптомами, як головний біль, кашель, підвищена температура. Однак, на щастя, поки у районі не зафіксовано жодного випадку зараження коронавірусом. Безперечно, звертаються протягом доби. Звертаються пацієнти десь із загальноінтоксикаційними явищами, з температурою, з катаральними явищами. Ми консультуємо, надаємо поради, в разі необхідності госпіталізуємо. На сьогоднішній день у нас 4 пацієнтів обстежено швидкими тестами. Це експрес-діагностика COVID-19. Всі тести негативні. Ми їх не використовуємо тотально, без розбору. Де маємо сумніви, безперечно, ми їх залучаємо. Та якщо ситуація зміниться в гіршу сторону, лікар каже, готові з нею боротися. У нас 485 ліжкомісць. Ми готові в інфекційному відділенні забезпечити лікування до 40 хворих. Також ми готові підготувати, в принципі, мобілізувати, перепрофілювати один з підрозділів під ізолятор до 30 ліжкомісць. Знову-таки, він тільки частково відповідає вимогам, які мають місце до структурних підрозділів такого характеру, такого плану. Заступник директора Хуської районної лікарні також додає, наразі готують свого роду обсервації для медичних працівників, які контактуватимуть з хворими. Попри це, медик каже, панікувати не варто. Їхні заходи спрямовані на швидку локалізацію коронавірусу, якщо він все-таки в районі з'явиться. Аби цього не сталося, просить жителів міста та району ізолюватися від суспільства на час карантину і таким чином зробити свій внесок у боротьбі з захворюванням.